45 людей, яких поранив стрілець у Лас-Вегасі, досі в критичному стані. Загинуло загалом 59. ФБР США з'ясовує обставини кривавого розстрілу. Мотиви кілера досі залишаються невідомими. Що з'ясували на тепер? Які відповіді ще шукають? Дмитро Анопченко розкаже більше. Столиця розваг через добу після злочину, який забрав 59 життів, повертається у звичний для себе ритм. Що далі від місця трагедії, то більше людей в казино на вулицях. Але вибите вікно на 32-му поверсі готелю «Мандалай Бей», звідки кілер стріляв по людях, нагадує про події, яким поки що немає пояснення. Адже за цей час ніхто так і не зрозумів, навіщо Стівен Педок пішов на вбивство. Людина без військового минулого, а отже і без воєнних психічних травм, колишній бухгалтер, який мирно вийшов на пенсію і за все життя не був помічений у чомусь незаконному. У крамницях, де він купував гвинтівки, поліції сказали, не мали підстав відмовити. Перед продажем пробивали Педока по базах даних, але він був чистий. Зброї за останні роки кілер накупив стільки, і офіційно, і на чорному ринку, що вдома в нього знайшли 18 стволів, а на місці злочину аж 16. Як злочинець проніс таку величезну кількість зброї до готелю? Раніше поліція мала лише припущення, зараз з'ясувала це остаточно, поговоривши з персоналом та піднявши картинку із камер спостереження. І з'ясувалося, що під час поселення на рецепції не було жодних підозр, а потім протягом кількох днів методично, тихесенько Педок піднімав в свій готельний номер валізи. Великий готель, це теж не викликає ні у кого питань, але в валізах Педока була розібрана зброя, яку він вже скручував наверху. Те, що злочинець ретельно готувався до розстрілу, а отже діяв не під впливом емоцій, а заздалегідь все продумав, схоже, єдине, що зараз знають слідчі. Мотиви – загадка. У нього не було ані політичних захоплень, ані релігійних уподобань. Версію про причетність ісламістів, а напередодні бойовики Ісламської держави взяли на себе відповідальність за злочин, ФБР відкидає. Мовляв, це, вірогідно, просто піар на крові. Тому зараз і з'явилася версія психічного розладу. В архівах ФБР знайшли справу Педока старшого, батька кілера. Він був одним з найрозшукуваніших злочинців у 70-х роках. Він був грабіжником банків, отримав 20 років у в'язниці, втік звідси. У старих файлах бюро записаний і діагноз Педока старшого. Психічний розлад. Він був шизофреником та психопатом зі схильністю до суїциду. Отже, дії кілера у Лас-Вегасі теж могли бути просто вчинком психічно хворої людини. Так, зокрема, вважає мер Лас-Вегаса. Це просто хвора на голову потворна людська істота, яка вирішила взятися за спустошення. Це назавжди залишиться у нашій пам'яті. Хоча й ця версія викликає питання, знайомі нічого дивного у поведінці Стівена Педока не помічали, аж до моменту, коли він відкрив вогонь по людях. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».